Відсьогодні у Тернополі призупинено опалювальний сезон. У міській раді повідомили, що причиною стало підвищення середньодобової температури повітря до 8 градусів тепла. Якщо буде похолодання, яке приведе до того, що буде опущення температури менше 8 градусів середньодобової, буде можливість опалювальний сезон відновити. Але по тих даних, які дають синоптики, це вже не очікується. Ну і крім того, у нас є певні завдання по економії. Крім того, є дуже багато звернень тернополян, де вони просять відключити опалення, тому що, на їхню думку, це зайве, це зайві кошти, які їм треба платити. І тому, враховуючи те, що є необхідна температура, яка більше 8 градусів, враховуючи звернення тернополян і враховуючи третє потребу в економії, прийнято рішення сьогоднішнього дня припинити опалювальний сезон в місті Тернополі.